попали, латали куди, не знаю. Так в Алчевську виглядає демілітаризація складів окупантів. Уже навіть місцеві починають тролити недолугість рашистів. Ті 8 років вдень і вночі наповнювали склади російською зброєю та кричали про Донбас, який бомбят. І на 9-му році війни таки докричалися. Зараз опять вот так і живем, блядь. Вот она, движуха наша. Ради чего? За что? Непонятно. Слышно, да? Хорошо. Хотел поспать. Неспокійно було і в окупованій Кремінній. Тут воронка возле бані. Ну, баня. Летня площадка. Це сьогодні утром прилетіло. Росіяни влаштували обстріли із сусіднього окупованого Сватового. Одразу приїхали пропагандистські телеканали, зафіксували наслідки і поїхали. Місцевим порадили самотужки закопати вирву, розрівняти асфальт та ставити шибки. Отаке добре утро у нас сьогодні. На окупованих територіях російські терористи продовжують забирати чоловіків, як гарматне м'ясо, на передову. Їх кидають на першу лінію, щоб вирахувати за напрямком ведення вогню позиції наших збройних сил. Свіжо мобілізовані майже одразу гинуть. Мобілізованих в так званій ЛНР за людей не вважають. Росіяни не ведуть облік загиблих на фронті, яких мобілізували на окупованих територіях. Резервів немає, тому росіяни застосовують будь-які методи, аби знайти гарматне м'ясо на тимчасово окупованих територіях та відправити на фронт. Українські військові закликають луганських та донецьких мобіків, як називають мобілізованих на тих територіях чоловіків, здаватися. Це врятує їм життя. Стоять автомат на землю! Руки за голову! За голову руки! Все хорошо, как и договаривались. Как и договаривались, все хорошо. Все хорошо, как и договаривались. Бери його під руки, на пошли, пошли. Це перші луганчани, які добровільно захотіли скласти зброю перед українськими військовими. Під час планованої операції вони вийшли на зв'язок, з'явилися в домовленому місці і нині у безпеці. На видео может это выглядеть немножечко жестко, может выглядеть так, но помните нас тоже, мы тоже перестраховывались. У нас получилось достать с российского плена, по сути это плен, потому что незаконная мобилизация это по сути российский плен. У нас удалось достать двоих жителей оккупированного Донбасса. Они точно доживут до конца войны и они не будут принимать участие в боевых действиях, они не будут принимать участие в каких-либо преступлениях. Тим часом окупанти у Сєвєродонецьку, попри обіцянки відкрити школи 1 вересня, облаштовують тут свої вогневі позиції. Город Сєвєродонецьк. Після роботи. Маємо. Пулемет. Зі школи готуються воювати з якоюсь НАТОю. Школа номер 2. Ну, этих укропов всех перемочим. Ну, мы не с укропами, с НАТО воюем. Укотре російські війська спробували прорватися в районі Білогорівки та Верхньокам'янського. Останні кілька десятків квадратних кілометрів вільної Луганщини ворог і цього разу не зміг подолати. З бавовни напередодні почався ранок і в Донецьку. Спалахнула база інтернаціональної банди, яку називали «П'ятнашка». Бандформування сумновідоме за бойовими діями на Луганщині. Окупанти підтвердили, що горять склади одного із гіпермаркетів. Але так феєрично ковбаса із майонезом ще ніколи не вибухала. Від неї купа 200-х та 300-х росіян та знищена ворожа техніка. Розлючені черговим курінням окупанти почали обстрілювати контрольовану ними ж Горлівку. У Костянтинівці російська ракета влучила у 17-ту школу. Окупанти розстріляли заклад о 4-й ранку. Військових тут ніколи не було. Коригувальникам, які наводили ракети на ціль, абсолютно байдуже, що прифронтове місто залишилося без школи.
Будівля отримала серйозні пошкодження. Всього з початку повномасштабного вторгнення росіяни пошкодили вже 594 навчальних закладів у Донецькій області, у тому числі 263 школи. Бахмут та Авдіївку окупанти рівняють із землею. Обстріли тут припиняються лише тоді, коли рашисти перезаряджають зброю. Технікум, город Бахмут. Просто жесть. Вугледар – ще одне майже знищене окупантами місто Донеччини. І від сьогодні і до ранку 25 серпня на Донеччині вводять серйозні обмеження. Слов'янськ та Краматорськ фактично будуть закриті. Зупиняється рух громадського транспорту, забороняється діяльність установ, організацій, підприємств усіх форм власності. Не працюватимуть магазини, заклади харчування та побутового обслуговування населення, пошта, банки. Обмеження будуть діяти до ранку 25 серпня. Громадянам рекомендують триматися ближче до бомбосховищ та не ігнорувати повітряних тривог. З вірою у Збройні Сили України, Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон». Єдині новини.